У лютому 2017-го громадська організація «Організація ветеранів міста» або міська рада ветеранів буде відзначати 30 років від дня створення. Міська рада ветеранів складається із ради ветеранів, це основний орган. В раду ветеранів входить 49 осіб. Президія міської ради ветеранів з 19 осіб. У нас працює 4 комітети: комітет ветеранів війни, комітет інвалідів війни, комітет ветеранів Збройних сил і комітет дітей війни і ветеранів праці. До відзначення 30-річчя організації вирішено для вшанування активістів ветеранського руху міста створити спеціальну нагороду. Слід зазначити, що до її створення долучились уманські художники. Є нагорода в організації ветеранів України «Почесний ветеран України». Цією нагородою нагороджено в місті Умані троє ветеранів – це Ходан Анатолій Євгенійович, Кімлач Віктор Сергійович, і у 2016 році був я нагороджений цією вищою нагородою ветеранів України із занесенням імені в книгу пошани ветеранів України. Наша була задумка, як же відзначити наших активістів ветеранського руху. На президії міської ради ветеранів прозвучала пропозиція створити нагороду «Почесний ветеран міста». Довго при дискусіях, при обговореннях зародилося наше бачення от такої от нагороди. Це нагорода за допомогою уманських художників, отакою ми і побачили цю нагороду «Почесний ветеран України». Ми звертались і працювали з першим варіантом нагороди, з М'якотою, Олександром Мефодійовичем. Працювали спочатку самі, звичайно, вивчали досвід відзначення активістів ветеранського руху в нашій країні, лише в двох обласних містах, Києві і ще в одному обласному центрі, існує така відзнака. Остаточний ескіз нагороди члени Уманської громадської організації «Організація ветеранів міста» розробляли уже спільно із фахівцями Академії геральдики України. Сама нагорода, вона сама по собі дорога нагорода, вона вколотка, сама зірка, вона покрита чистим золотом. На зірці зображений герб міста Умані. Він буде накладним. Складна дуже, значить, нагорода, не просто один штамп і все. Окремий штамп, значить, але саме дорога у виконанні – це, звичайно, виготовлення самих штампів. Олександр, значить, Іванович, він домовився, що, значить, сама колодка домовився, що академія її виготовляє безкоштовно. Але основні, звичайно, сам знак – восьмикутна зірка і центр, де зафіксований герб нашого міста – і, значить, саме звання «Почесний ветеран», «Ветеран міста» – це окремий штамп. Ця нагорода була затверджена на президії обласної ради ветеранів. Ця нагорода була затверджена з керівництвом Організації ветеранів України. І ця нагорода була погоджена з міським головою Олександром Володимировичем Сибрієм. Продовжує, і ми до середини лютого будемо мати перші виготовлені нагороди. Голова громадської організації «Організація ветеранів міста» Олександр Безсмертний зазначає, що цю нагороду будуть отримувати лише активісти ветеранського руху Умані. Перший екземпляр за рішенням президії отримає попередній керівник Ради ветеранів Анатолій Ходан. На Черкащині подібної нагороди немає в жодному місті. А до того, щоб вона з'явилась в Умані, доклали свої кошти місцеві меценати. За словами керівництва місцевої ради ветеранів, завдяки даній нагороді буде підвищуватись авторитет міста та ветеранства.